Три рази воно виносилося на голосування, три рази воно не проходило. Але це питання стало вже настільки каменем спотикання. Проект рішення у вас на руках, пропозиція правління земельних ресурсів затвердити таку технічну документацію. Я особисто не хочу підтримувати, але я буду підтримувати цей проект рішення. Щоб знайти якимось чином порозуміння із тою частиною депутатської зали, яка, скажімо так, має трошки іншу відмінність бачення на ті чи інші питання. Десь тут є щось непрозоре. От сьогодні розглядається дане питання. Тут я вважаю так, хоча б мав стояти керівник даного підприємства, чи то керівництво, що має взяти, хоче взяти то в оренду. Що-то здесь не прозоро, що-то здесь не чисто. Якщо ви маєте щось реально, тоді ви оварюєте, а не щось і як-то. Якщо ви так вважаєте, що це для вас не важливий вопрос, а для села Шаланки це важливий вопрос, тому що це ж все-таки приносить денег у бюджет. Я зараз відкласти це питання рівно на один тиждень. Хто за даний проєкт рішення прийняти в цілому? Прошу проголосувати. Скільки голосів за поіменне голосування? Я маю голосити. Ну, за сміттєзвалище ми це ніколи не боремо. Ніколи. Там є землі за межами села. Причому там село, причому там. Приймаємо рішення і все, даємо їм. Давайте приймаємо рішення. 34 за. Рішення прийнято.